різні люди. Серед них українці, білоруси, росіяни, поляки, чехи, молдавани, євреї, румуни, греки. І всі вони знайшли у нашому краї свою батьківщину і називають матір'ю соборну, суверенну Україну. І зараз я хочу, щоб ви привітали наш заслужений, чарівний, шановний, талановитий, з величезною уже історією ансамбль «Рушничок». Знаєте, коли багато-багато років живеш поряд з цими людьми, які віддають душу, серце, здоров'я, то розумієш, що дійсно для них українська пісня – це все їх життя. Ансамбль «Рушничок» був у складі 15 людей, але і пандемія, і наше таке життя складне, ну, як то кажуть, допомогло тому, що ансамбль став меншати. І тому я зараз, користуючись нагодою, запрошую українців, будь ласка, приходьте. Нам треба нові сили, нам треба талановиті люди. Будь ласка, просимо. І зараз ансамбль «Рушничок» заспіває вам українські народні і сучасні пісні. Ансамблем керує Вікторія Вінге, а компонує Олександр Нестеренко. Любіть їх! Вишивала дівчина вишиванку.
цьому ансамблі співають жінки, дівчата, які вже живуть у Клайпеді по 40, по 30 років, і всі роки вони люблять і шанують, і бережуть українську пісню і українську традицію. Дякую їм за це. І ще одна пісня у їх виконанні. Олександр Нестеренко, Вікторія Вінге, Олена Нестеренко, Надія Чупіра, Валентина Афанасьєва, Ганна Шиклєєва. Дякую вам. Дуже приємно, коли такі люди є поруч. Дуже. А зараз я хочу запросити на цю сцену наших давніх друзів, партнерів. Те плече, на яке можна завжди спертися, це наші національні громади міста Клайпеди. Я хочу запросити представника